Уже вдруге літературна премія імені подільського поета Миколи Федунця знайшла свого лауреата. Цьогоріч перемогу здобула Ніна Шмурикова. Добре знана на Поділлі поетеса, вже удостоєна багатьох відзнак. Але ця нагорода для авторки особлива, адже Микола Федунець для Ніни Шмурикової був і другом, і наставником. Коли я написала цю збірку «Я родом з листопаду», то так сталося, що само собою туди увійшов і вірш про Миколу Федоровича. Тому що, скажу вам по правді, коли його не стало, я просто якось настільки це боляче переживала, цей факт, що в мене один за одним з'являлися якісь такі вірші. Вони, мабуть, були більш такого альбомного характеру, особистого, тому що, ну, так як я його знала як людину, і вони писалися на злобу дня. А ваші вірші в кетягах розмаю, усе такі ж проникливі, сердечні, правдиві, по-сучасному доречні, хоч вас на цьому світі вже немає. Напередодні Дня пам'яті подільського митця Ніна Шмурикова написала нові, ще не видані рядки із назвою «Сім років, як немає Федунця». Є премія на спомин Федунця. Вона та творчість, їхня вдаль стежина, підтвердження, таки нема кінця, якщо достойна вічності людина. На літературну премію цього року претендували три номінанти. Їхні роботи журі оцінювало за декількома критеріями. Це і художній рівень, і новизна, та оригінальність творів. Більшістю творчої оцінки було віддано саме збірці Шмурикової Ніни Миколаївни «Я родом з листопаду». Символічно, що ця премія вручається саме в день пам'яті Федунця, але теж і символічно, що то є визнання заслуги людини, яка сьогодні є серед нас, і, напевне, велике щастя мати творчій особистості, саме визнання за життя. Тому я вітаю Ніну Миколаївну. Переможниця творчого змагання отримала відповідний диплом, а також грошову премію. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.